У пластикових стаканчиках уже зійшли огірки та салат. У дерев'яних ящиках – кріп, петрушка та редька. Поруч – цибуля на продаж. Поки немає клієнтів на розсаду, Наталі із напарницею черенкують хризантеми. Замовлення мають. Кажуть, овочі та квіти у теплиці не затримуються. Цибуля на школи, на садочки брали. Люди закупляли. Наші сільські і так бувало приїжджали. Кілька років тому селяни виграли грант. За 50 тисяч гривень збудували соціальну теплицю, щоб взимку овочі та зелень за шаленими цінами не купувати. Тут важимо і тут і реалізовуємо зразу її, що людина зразу бере свіжі овочі. Тобто не йде ніякий магазин, що вона там може стояти. Цибуля – 70 гривень, петрушка – трохи більше сотні за кілограм. Ціни на овочі та зелень у соціальній теплиці мізерні. Вкладення вже окупилися. Зараз приймають замовлення на розсаду, щоб не їхати у райцентр. Розсада помідор, капусти, перцю. І жителі села мали можливість придбати і висадити на своїх присадибних земельних ділянках. Цього року тут планують звести ще дві соціальні теплиці, бо кількість замовлень шалена. Хризантеми, петунію та сульфінію сіють навіть навколо сільради, бо місця вже немає. А влітку квітами прикрасять і 12 сусідніх сіл. Софія Бабейко спеціально для «Постфактуму».